Доброго дня, шановні колеги! Слава Україні! Це канал «Історичний вебінар», «Історико-вебінар», його ведучий засновник Владислав Яценко, кандидат історичних наук. Ми продовжуємо запис історичних вебінарів в часі повномасштабної московської навали, яка триває з 24 лютого 2022 року. Сьогодні вже 270-й день фактично цієї навали. І це 9-й рік неоголошеної війни, яку Москва проводить проти України, починаючи із атаки і захоплення українського Криму 20 лютого 2014 року. Метою війни є знищення української державності і фактично ліквідація української ідентичності, що є незбитною мрією кремлівських позбавлених розуму керівників. Сьогоднішня наша тематика буде присвячена модерній добі. Ми будемо говорити про міжвоєнний СРР і однією з підрубрик є фактично сталінські репресії і злочини. Нашим сьогоднішнім гостем є Дар'я Черкаська, кандидат історичних наук, яка одночасно є PhD researcher в центрі Archaeology and Staffordshire University. Тематика нашої зустрічі – це українська радянська археологія у контексті боротьби з українською буржуазною наукою. Перш ніж ми перейдемо до безпосередньо висвітлення сьогоднішнього вебінару, я традиційно прошу підтримати Збройні Сили України. На цьому слайді ви бачите банківський рахунок. Це рахунок, відкритий Національним банком України 25 лютого 2022 року з метою саме фінансової підтримки Збройних Сил України. Детальніше про те, як діє цей банківський рахунок і сторінку банківського рахунку, ми задемонструємо на самому прикінці вебінару. А зараз маю наголосити, що цей банківський рахунок ви побачите на початку відео, після того, як завершиться доповідь, і на самому прикінці вебінара. Одночасно в часі вебінару ми просимо про підтримку спецпідрозділу ГУРМО України «Кракен». Це спецпідрозділ, який сформований з ветеранів полку «Азов», які брали участь за часів введення бойових дій проти московського агресора, за часів АТО, за часів операції об'єднаних сил. І від часу повномасштабної московської навали, від часу фактично вже повномасштабної російсько-української війни, ці хлопці знову взяли до рук зброю і стали на захист України. Спецпідрозділ складається, як я вже сказав, з ветеранів полку «Азов», а також представників Нацкорпусу і тих, хто їм підтримує і співчуває. Я хотів би зазначити тільки, що ці хлопці відзначилися насамперед в часі оборони міста Харків, ліквідації прориву сюди з'єднань Севастопольської бригади ВСРФ 26 лютого, а також в визволенні Харківської області. Зараз вони ведуть бої на Луганському напрямку і з огляду за свою специфіку спецпідрозділ постійно потребує оновлення технічного парку пересувних заходів. Зараз хлопці збирають кошти на закупівлю панцерника. Давайте їм допоможемо, крім того, їм потрібні дрони, давайте надамо їм фінансові засоби, щоб вони якісно виконували свою роботу і нищили московського загарбника, який вдерся до української території. Ну і одночасно я хочу подякувати нашим спонсорам. Ними є пані Наталя Сурова і Андрій Балгір, які своїми фінансовими переказами уможливили записи вебінарів в листопаді цього місяця і викладі їх на Ютубі. Одночасно ми дякуємо нашим підписникам на Патреоні. І всі, хто нас дивиться, закликаємо, по-перше, підписуватися на канал «Історичний вебінар», «Історикова вебінар» на Ютубі. Будемо вдячні вам за вподобайку цьому вебінару і нашому каналу. Одночасно просимо про поширення відео, про написання коментарів під відео, бо це обезпечить його розширення інформації про нього. Ну і одночасно, якщо ви схвально оцінюєте роботу нашого каналу, хочете надалі бачити випуски старших вебінарів, просимо вас про фінансову підтримку. Зробити це можна в три способи. Зробити прийнятний для вас переказ в грошовому еквіваленті на банківську карту, номер якої ви бачите, стати нашим патроном чи патронесою на Патреоні і скористатися опцією спонсорування в самому Ютубі. Ну і тепер я вже запрошую нашу шановну гостю, пані Дар'ю, до виступу. Шановний колега, будь ласка, запрошую вас.
Дуже дякую, Владиславе, і всі глядачі за можливість презентувати мої дослідження і за цю можливість просувати історичні студії про Україну в часи повномасштабної навали. І також підтримуючи, продовжуючи тему, зазначену Владиславом, також, якщо у вас є можливість, також ви можете підтримати 80-ту десантну штурмову бригаду, яка оборонить наразі Україну на півдні, а саме артилеристів, які є богами цієї війни, і долучитися до збору на настільки необхідний для них постійний інтернет Connect за допомогою Starlink та обігрівачі, тому що постійно стає все холодніше і холодніше. Ви бачите на правій стороні слайду реквізити доньки одного з командирів цієї бригади артилеристів. І, будь ласка, якщо у вас є така можливість, долучайтесь. І перед тим, як почати безпосередньо свою доповідь, мені б хотілося б дуже актуалізувати події більше ніж 70-річної давнини з теперішніми подіями. Буквально кілька тижнів тому я з моїм колегою проводила семінар для магістрів програми з дослідження геноцидів та масового насильства, присвячений сталінським репресіям та радянському терору. І дуже цікава ідея нашої лекції було показати, що сталінський терор відбувався не тільки, як всім відомо, серед партійних еліт, а також у сумнозвісних таборах системи ГУЛАГ, а також мав свої особливості у різних республіках Радянського Союзу. Ми намагалися сфокусуватися на території України сучасної та сучасного Казахстану. І дуже дивним стало для мене, що навіть магістрантки у Сполученому Королівстві до нашої лекції не знали, що таке Голодомор і про особливості сталінських репресій на території підрадянської України, а не кажучи вже про те, що історія Казахстану радянського практично є невідомою. І наприкінці лекції ми проводили коротку дискусію з моїм колегою, і, в принципі, було поставлено два дуже важливих питання. По-перше, якщо не одні українці страждали від державно організованого терору, який отримав українські назви історіографію, вибачте, назву Голодомор, голодували і мешканці того ж самого Казахстану і інших регіонів, але чому саме українці роблять цього таку велику частину своєї історіографії? І якраз в мене є величезна відповідь на це. Хоча не прийнято відповідати питанням на питання, але все ж таки я дозволю собі. Чому інші колишні радянські республіки не мають такої потужної бази з вивчення радянських репресій і не вивчають, і не роблять це частиною своєї історичної пам'яті? І друге питання, чому ж саме українці мають настільки потужну базу історичних досліджень, присвячених радянських репресій. Справа в тому, що Україна була, є і буде. Це не викликає сумніву, і величезний вклад в це вкладають якраз історики, тому що це дуже важливо прослідковувати тяглість історичних подій, історичних процесів, вивчати історію державності і історію, саме специфічну історію цих територій, і показувати, що саме історичні студії дозволяють нам протистояти цим міфам, які, на жаль, зараз все більше розповсюджуються російською пропагандою про те, що Україна була створена Леніним, про те, що Крим – це помилка Хрущова і так далі, і тому подібне. Тому моя лекція саме про це.
своєї доповіді я б хотіла сконцентруватися на конкретному мікроісторичному дослідженні, а саме ролі Лазаря Славіна як одного з найвідоміших українських радянських археологів. Незважаючи на те, що сам Лазар Славін вважав себе українським археологом, він народився в 1906 році у місті Вітебськ, нині Республіка Білорусь. З 1923 по 1928 роки він навчався у Ленінградському державному університеті, який на той час, ще з часів Російської імперії, а потім і у Радянському Союзі, був одним з найбільших центрів навчальних та дослідницьких центрів, відділенні історії матеріальної культури факультету суспільних наук. Його спеціалізацією стало вивчення греко-римських колоній, або, як сьогодні ми б сказали, античної археології, під керівництвом відомого археолога Бориса Фармаковського, який побудував свою кар'єру ще за часів Російської імперії, брав участь у дослідженнях і навчався у Німеччині та у Греції. Саме під час свого навчання у Ленінградському університеті Лазар Славін познайомився з найбільш відомими на той час представниками археологічної школи, а саме вже вище згаданим Борисом Фармаковським, Петром Єфімєнком, Олександром Спіциним і так далі. Саме, але при цьому останні роки його навчання у університеті припадають на пік кампанії проти так званого буржуазного речознавства або археології, як її назвали тодішні комуністичні функціонери, і початком репресивної боротьби проти археологів тодішнього Ленінграду. Через початок цієї репресивної кампанії колишні студенти, молоді науковці, серед яких був Славін, отримали можливість працювати у Державній академії історії матеріальної культури, одним з найбільших центрів вивчення археології у Радянському Союзі. І вони мали, як молода поросль, вирощена, так сказати, за всіми канонами радянського розуміння марксизму, ленінізму, мали просувати свої ідеї у майбутній науці. При цьому Лазар Славін зі своїми одногрупниками в 1926 році перша потрапляє на розкопки до Ольвії. Ольвія – це давньогрецький античний поліс, який знаходиться зараз поблизу села Парутине у Миколаївській області. Буквально місяць тому практично біля кордону, біля лінії фронту знаходився. На щастя, зараз ця лінія відсунулася, але, наскільки я знаю, на жаль, ця пам'ятка значно постраждала від війни. І саме з 1926 року Лазар Славін практично кожного року бере участь у роботах цієї експедиції з дослідження цього давньогрецького полісу. В чому особливість Ольвії? Справа в тому, що це поселення є унікальним в контексті археології, тому що воно фактично являє виключно античний поліс без нашарувань пам'яток інших періодів, тобто не до, не після на території Ольвії не знаходилося інших поселень. Тому це дуже зручно для археологів, тому що не потрібно підстроюватися, підлаштовуватися під сучасну топографію, немає інших будівель. І це практично повністю збережений античний поліс з усіма структурними елементами, такими як агора,
релігійно культові ділянки, класичне нижнє місто з частково затопленою гаванню, а також некрополі. На жаль, через події, скоріш за все, пов'язані з Голодомором, археологічні дослідження в Ольвіна проводилися в 1933-34 році, а також під час окупації території України німецькою і в конкретному випадку румунськими військами у 1941 з 1941 по 44 рік. Лазар Славін відвідував і досліджував цю пам'ятку з 1900, як я вже зазначала, з 1926 по 1970 рік. Останній раз він там був за рік до своєї смерті. І якраз ви можете побачити на світлині одну з найбільш ранніх його фотографій. Прошу вибачення, зображення Лазаря Славіна, третій зліва у верхньому ряду, за іншими представниками науки, а також з місцевими жителями. Варто зазначити, що дослідженнями Ольві з кінця 19 століття практично ексклюзивно займалися представники Санкт-Петербурзької, потім Ленінградської школи. І тому не дивно, що більшість знахідок з Ольвії були направлені до Ермітажу. Тому, на жаль, ми не маємо можливості наразі практично і доступу до більшості знахідок практично за перші 50 років дослідження Ольвії. Але Лазар Славін в 1935 або 36 році очолює археологічну експедицію в Ольві, і одним з перших якраз його досягнень є те, що він домагається, щоб археологічні знахідки з цього місця були направлені не тільки у музеї, скажімо так, Метрополії або до Ленінграду, але ж також передавалися до українських музеїв, в тому числі і до Інституту археології, тодішньої Всеукраїнської академії наук і археологічного комітету при ній. До речі, дуже рекомендую ознайомитися з роботами Ганни Яненко, яка займається розвитком музейної справи у 1920-30-х роках в Україні, і показує цю важливу боротьбу, яку здійснювали науковці, дуже часто ціною власного життя, для того, щоб домогтися залишати речі, знайдені на території України, в Україні. В середині 1938 року вже з певним досвідом науковця Лазар Славін був за Державною академією історії матеріальної культури, що знаходилася в Ленінграді, перенаправлений на посаду заступника директора Інституту археології Академії наук Української Радянської Соціалістичної Республіки. Варто зазначити, що друга половина 30-х, початок 40-х років став періодом повного панування комуністичної ідеології у радянській історичній науці. Протягом зазначеного періоду яскраво просліджується вплив суспільно-політичних процесів на провадження наукових історичних досліджень. Це як вже вище зазначення репресії серед науковців, так і впровадження, так і зазначена боротьба з буржуазним речознавством в контексті археології та вписування археологічних досліджень у канон, який домінував і пропонувався марксистсько-ленінською ідеологією, про що буде значно трошки пізніше. Саме в цей час керівні посади в наукових інституціях, які формуються в цей час, починають займати не професійні науковці, а адміністратори, радянські
керівники, так звані. Для Києва, для Київського археологічного центру, такими керівниками традиційно вважають, або як їх ще в історіографії називають, партійними керівниками називають Федора Козубовського, Миколи Ячменьова і інколи самого Лазаря Славіна. Поясню, чому. Справа в тому, що Микола Ячменьов дійсно був партійним функціонером і не мав жодної історичної або археологічної освіти і практики. Після керування Інститутом археології він був переведений до Львова, де опікувався керуванням якогось торгівельного підприємства. Тобто ні до, ні після він наукою не займався. Але Федір Козубовський, так і Лазар Славін все ж таки мали фахову підготовку, а також мали досвід роботи в археології. Отже, в 38-му році Лазаря Славіна переводять як заступника директора якраз Ячменьова. Як ви бачите, спочатку його перевід мав відбутися на рік, але так сталося, що в Україні він залишився до своєї смерті у 1971 році. Цікаво, що саме перед переводом він отримав, скоріш за все, це була формальність, тому що людина, яка не має наукового ступеня, не могла керувати наукову інституцію, скоріш за все, тому він отримав ступінь кандидата історичних наук без захисту дисертації. Ви бачите випуску з протоколу засідання вченої ради Ленінградського державного університету за сукупністю його робіт. Але якщо подивитися список його опублікованих робіт, на цей час це було менше 10 публікацій загалом. Запрошення на керівну посаду до Інституту археології Києва науковця з Ленінграду знов-таки підкреслює виконання одного з найважливіших завдань, яке провадилося ідеологією сталінської моделі управління у сфері науки, а саме об'єднання у суспільно-науково-методичні ідеологічні центри наукових інституцій СРСР Ленінграду, Москви та Києва як найбільших міст Радянської імперії. Також в грудні 1939 року, за рік після переїзду до Києва, Лазар Славін починає викладати археологію на кафедрі історії стародавнього світу в Київському державному університеті. Але саме ж в цьому ж році, як я вже зазначала, попередній директор Ячменьов був переведений до Львова, а Лазаря Славіна призначає вже директором Інституту археології. Він був директором інституту протягом 1939 до 41 року і евакуації до Уфи, і короткий термін з 44 по 45 рік. Після того він вже працював на посадах заступника або голови відділу Інституту археології. Це така коротка довідка про те, хто ж таки Лазар Славін. Зараз трошки більше про контекст. В той час, як до Києва приїжджає Лазар Славін, остаточно оформлюється інституціональна історична наука в Українській Радянській Соціалістичній Республіці. Так, в 1936 році на базі ряду кафедр і комісій Академії наук та Інституту історії України при Всеукраїнській асоціації марксистсько-ленінських інститутів створюється Інститут історії України. Першочерговим завданням для представників історичної науки стає створення наукової та науково-популярної літератури для дослідників, студентів та широкого кола читачів. По-перше, це стає необхідним для узагальнення тих досліджень та
просування доктрин, які закладалися у радянську ідеологію, а також було потрібно для того, щоб замінити старі підручники та посібники, зачасту ще створені за Російською імперією, на для вже радянських студентів вищих навчальних закладів, а також історична наука поступово мала почати відображати у своїх висновках і твердженнях ті догми і положення, що лежали в основі внутрішньої та зовнішньої політики комуністичної партії. Тобто, фактично, цей час стає періодом просування зміни історичної науки на пропаганду, як це мало бути. Але в реальності, зачасту саме за допомогою дослідників, це не відбулося. В кінці 30-х років розпочинається робота над першою узагальнюючою роботою радянською узагальнюючою роботою з історії України, серії нарисів з історії України, що була написана та опублікована в 1937-44 роках. Планувалося видати 17 випусків, але не всі їх вдалося опублікувати. Так, одним з перших випусків стає в тому числі і короткий курс історії України, який, в принципі, мав відзеркалювати основи, покладені у короткий курс історії ПКПБ. Авторами цього посібника стають відомі історики на той час: Білоусов, Гостислий, Лось, Супруненко, Петровський, Ястрібов і від археологів Славін. Вказані публікації, лише перший розділ був присвячений археології, який мав назву «Населення території України з найдавніших часів до утворення Київської держави». Саме там вже структурно відображається структура цього розділу, викладена в хронологічному порядку, саме палеоліт, неоліт, епоха міді, бронзи, кемерійці, скіфи, грецькі колонії, сармати, готи, гуни, слов'янські племена. Лазар Славін дає чітку характеристику зазначених періодів, але саме в цьому тексті вже відображається формаційний підхід до висвітлення історії. Під формаційним підходом якраз розуміється вчення про зміну суспільно-економічних формацій, що базується на типі виробничих відносин. Тобто те, що нам відомо як первісно-общинний лад, рабовласницький, феодальний, капіталістичний та соціалістичний строй. Найбільш питань в цьому розділі викликає якраз частина, яка отримала назву «Слов'янські племена». Дозвольте зацитувати. Лазар Славін пише, що українські, російські і білоруські народи, такі близькі мовою, культурою, характером і територією, мають спільні початковий період історичного розвитку і тісно зв'язані між собою на протязі багатьох століть боротьбою проти зовнішніх ворогів. Це фактично необхідно вже на той період фраза що підтверджує тезу про три братні народи. Але що цікаво, що Лазар Славін, який народився у Вітебську і етнічно був євреєм, пише вже за 2 роки після переїзду до Києва свої тексти з великою кількістю русизмів, але все ж таки українською мовою. До того ж, відомо, що після переїзду він винаймав спеціально викладача, який з ним займався вивченням української мови. Роботу, як я вже зазначала, над такими узагальнюючими
працями було перервано німецькою навалою на Радянський Союз, і більша частина Інституту археології була або в евакуації, або в окупації, або доєдналася до лав Червоної армії. Так Лазар Славін з багатьма представниками історичної науки був евакуйований до Башкірії в місто Уфу, де було створено об'єднаний інститут суспільних наук, який об'єднував в собі Інститут історії України, Інститут археології, економіки, мовознавства, української літератури, українського фольклору, кабінет по вивченню єврейської, радянської літератури. Вже за рік, у 1942 році, інститут був окремо був виділений Інститут історії та археології, який очолив професор Микола Петровський, і його заступником став Лазар Славін. В цей же час продовжується робота над нарисами історії України, які фактично мали розширити попередню публікацію «Історія України. Короткий курс». Цікаво, до речі, що в цей же час, в 43-му році, цей курс було перекладено і видано в Канаді. Робота над нарисами «Історії України» ускладнювалася тим, що більша частина літератури та джерел залишилися в Києві. Тому було надзвичайно складно працювати і писати цю роботу. Але знов-таки Лазар Славін стає автором першого розділу, який отримав назву «Населення території України з найдавніших часів до утворення Київської держави», який був майже в два рази більше, ніж розділ у попередній публікації, але знов-таки мав подібну структуру. Цікаво, що в цій роботі науковці намагалися актуалізувати свої дослідження і також прив'язували це боротьбою радянського народу з німецькими окупантами, також дозвольте зацитувати. Але ніколи не були і ніколи не будуть свободолюбиві мужні українці німецькими рабами. Великий український народ живе, бореться, трудиться. Мільйони українців б'ються в рядах доблесної Червоної армії. Саме такими словами починалася вступна частина цієї публікації. Знов-таки у викладі матеріалу домінував вже традиційний і устаканений на той час формаційний підхід до висвітлення матеріалів. 1944 році співробітники Академії наук повертаються до звільненого Києва і відновлюють свою роботу як окремі інститути історії України та археології. Як я вже зазначала, що Лазар Славін на рік знову повертається до виконування обов'язків директора інституту. Але зрозуміло, що в цей час головним завданням стає не публікація нових досліджень, а відновлення роботи інституту. Так ви можете побачити колектив Львівської археологічної експедиції в 46-му році, які прибули обстежувати пам'ятку після звільнення від окупації. Так, ви бачите Лазаря Славіна, третя справа, також демобілізовано з лав радянської армії, Червоної армії Ріву Ветштейн, представників Ленінградської Державної академії історії і матеріальної культури Карасьова і його дружину Леві, а також, скоріш за все, дітей. Ну і місцевих
жителів. Крім того, одна із важливих задач тодішнього керівництва наукових інституцій було повернення і відновлення роботи інститутів і відновлення колективу тих інститутів. Так, наприклад, Лазар Славін особисто запрошує з адміністративного заслання на роботу до Києва репресованого, попередньо засудженого, а потім висланого Миколи Родинського. Також повертає з евакуації таких науковців, як Ірина Фабріціус, Тетяна Алабуєва, Ріва Вітштейн та Фанні Штетельман повертаються, демобілізовуються з Червоної армії. В цей же час поступово починають згущатися хмари над науковцями, тому що ми знаємо, що одразу ж після війни відбувається чергова хвиля сталінських репресій, які були покликані подолати відродившийся патріотичний дух і применшити відродження національного спротиву у республіках. Так поширюється критична рецензія професора Тихомірова з Москви, написана ще в 1943 року, про критичні зауваження до розділу Лазаря Славіна у нарисах історії України. Сам Тихоміров займався вивченням давньоруських міст, і його спеціалізацією була руська правда, аналіз руської правди. Так він називає у своїй рецензії розділ Славіна одним з найбільш слабких з усієї книги нарисів історії України. А саме він зосереджує свою увагу на тому, що науковець не фокусує свою увагу на конкретних пам'ятках археологічних, а також з Української Радянської Соціалістичної Республіки, а також не прив'язує їх до пам'яток того ж періоду в інших республіках Радянського Союзу, потрібно розуміти, скоріш за все, Російської Федерації та Білоруської Радянської Соціалістичної Республіки. Також автору закидається недостатнє вивчення, висвітлення політичної історії слов'ян. Проте ці зауваження були ще не сконцентровані на критиці ідеологічної позиції автора, а стосувалися недостатньої глибини викладення матеріалу. При цьому, якщо порівнювати з більш раннім текстом, опублікованим у 1940 році, опублікований в 1942 році матеріал був ширшим за обсягом, більш насичений за ілюстративним матеріалом і більше прив'язаний до конкретних пам'яток на території Української Радянської Соціалістичної Республіки. В травні 1944 року з гострою критикою Інституту історії України виступає вже ідеологічний керівник ЦК КПБУ Яневич, сучасний гуру української історіографії Ярослав Калакура, зазначає, що саме постаті подібні до Яневича стали основними інструментами реалізації політики комуністичної партії в історичній науці та формування історичної пам'яті суспільства.
Він звинувачує колектив, авторський колектив «Наросів історії України» в широкому використанні ідей наукової школи Михайла Грушевського, а також участь у авторському колективі так званих зрадників, серед них Олександра Оглобліна, який залишився в окупації і певний час працював у окупаційній адміністрації міста Києва, а після і також згодом емігрував за кордон. Згодом це звинувачення було розширено до звинувачень усього колективу Інституту історії України, в тому, що в ньому, цитата, отаборились українські буржуазні націоналісти, кінець цитати, які в свою чергу не створили наукової історії України, читати радянського розуміння наукової історії, або історії України, побудованих на засадах марксизму, ленінізму у розуміннях Сталіна. А керівників Інституту історії України та Інституту археології ще й шельмували в тому, що вони не змогли досягти значного рівня марксистської підготовки колективу і взагалі слабким рівнем ідеологічної підготовки колективу. Наступні роки, з 45 по 47 рік, Центральний комітет Комуністичної партії України організовує 5 спеціальних нарад істориків за участю ідеологів-пропагандистів, які мали перевиховувати співробітників Інституту історії України, а також учасників авторського колективу вищезазначених праць. Слід зазначити, що на цих нарадах були присутні достатньо значні чини комуністів, серед них Литвин, Манюїльський, Каганович та Хрущов. Серед основних питань були критичні зауваження щодо правильного трактування історії України за часів Київської Русі. Стосовно археологів висловлювалися такі зауваги. Далі цитата історика Лося. Основною помилкою буржуазно-націоналістичного характеру є те, що автори і редактори цих робіт не поклали в основу періодизації вчення Маркса, Леніна, Сталіна про соціально-економічні формації, а в основу періодизації взяли зовнішні моменти, зовнішні чинники. Кінець цитати. А також закидали те, що авторський колектив зосереджував свою увагу на зосередженні на зв'язках між українськими землями, західноєвропейськими та центральноєвропейськими державами, а не з Росією. І знов-таки цитат Лося. Мені здається, що були і живі, які приймали участь у створенні цих робіт, які впливали на створення цієї ж буржуазно-націоналістичної схеми. Саме я можу назвати живих людей, які приймали участь у написанні цих робіт. Всім відомий професор Оглоблін, який виявився зрадником під час вітчизняної війни, Полонська, професор Кріп'якевич, Терлецький та інші. Ці люди, які були пов'язані з роботою інституту, і мабуть, вони вплинули на створення такої хибної схеми в нашій роботі. Кінець цитати. Слід пояснити, що протягом перших років, перших, скажімо так, десятиліть існування
Інституту історії України та Інституту археології України, вони знаходилися в одному приміщенні. Сучасний бульвар Шевченка, 14, або жовтий корпус, або гуманітарний факультет університету Шевченка. І фактично всі ці інститути і співробітники мали спільні наукові не тільки спільні наукові інтереси, а й спільний простор і спільні ідеї. Крім того, останні дослідження показують, що в тому ж приміщенні розміщувався і гуртожиток для проживання певних співробітників інститутів Академії наук. Тобто люди працювали, жили фактично весь час разом. І тому зрозуміло, що ніяким чином неможливо було позбавитися спілкування одне з одним. Крім того, всі вищезазначені науковці були співробітниками Академії наук. І фактично у еміграції створили важливі праці, присвячені дослідженню, як збереженню пам'яті про репресії, а також про існування радянських наукових інституцій під час радянського терору. Зокрема, історія Академії наук, написана Наталією Полонською-Василенко, а також одна з перших публікацій про історію України, української археології, написана Карп'якевич. Так, але під час окупації Києва з 41 по 43 рік радянські археологи, які були як один ще з прикладів злочинів радянської влади, не були евакуйовані з Києва, змушені були залишитися в евакуації, і як науковці продовжували опікуватися науковими колекціями, продовжували свої дослідження. В цей же час було створено так званий Краєвий інститут ранньої історії, який курувався окупаційною адміністрацією, але його співробітниками були якраз українські археологи здебільшого. І в подальшому саме продовження їх роботи було закинуто їм як зраду батьківщини. І продовж більшої частини свого життя вони змушені були залишатися за кордоном. Серед них, наприклад, Валерія Козловська. Крім того, 1939 рік визначався як рік анексії західноукраїнських територій під час, як наслідок пакту Молотова-Ріббентропа, коли територія Польщі була поділена між двома ініціаторами Другої світової війни. Українські археологи практично одразу намагалися об'єднатися зі своїми колегами зі Львова, і в тому числі в 1939 році була створена Львівська філія Інституту археології. Проте вже в післявоєнний час це було витрактовано як співпраця з буржуазними науковцями зі Львова, а також науковцям закладали, що з Львова почали перевозити до Києва так звану буржуазну націоналістичну літературу. Слід розуміти, що, скоріш за все, під цим малося на увазі твори Грушевського та його учнів, де знов-таки підкреслювалося, що українська територія, українська держава мала свою тяглість, свою історичність і
Київська держава не мала нічого спільного з колискою трьох братніх народів. В цьому контексті дуже важливо процитувати слова самого Лазаря Славіна, який намагався пояснити, чому саме він використовував роботи Грушевського і спирався на його концепцію. Цитата. Я думаю, що не зовсім праві ті, хто відкидає все те, що писав Грушевський з цього приводу. Питань етногенезу. Тут багато в чому він має рацію. Кінець цитати. Учений зазначив, що багато археологічних джерел підтверджують зв'язок давніх слов'ян та сучасних українців. Та наголошував на необхідності тісного зв'язку археологів та істориків для вивчення історії ранніх слов'ян та періоду Київської Русі. Але як науковець Славін жодним чином ні в своєму виступі, ні у своїх дослідженнях не вказував саме на пряме походження українців від давніх слов'ян, вибачте, від народу Київської Русі, а мав на увазі саме коріння українського народу, певні елементи культури, що спостерігалися у різних археологічних культурах, а потім перейшли до традиційного українського мистецтва, літератури і таке інше. Наприклад, Лазар Славін приводив такий приклад. Чи знають, товариші історики, що українська хата-мазанка своїм корінням йде до тих жителів, які були на нашій території в епоху утопільської культури? На півдні вони є, а на півночі немає. Чи знаєте ви, що в українському мистецтві є елементи київського мистецтва? Це не випадково. Це факти, і їх не десятки, а сотні. Вони відомі археологам, і не тільки археологам, а й історикам, які цікавляться археологією. Намагалися себе захистити. У постанові Центрального комітету Комуністичної партії України від 29 серпня 1947 року про незадовільну роботу Інституту історії України всі співробітники установи, а також учасники авторського колективу «Наросів історії України» та короткого курсу історії України піддавалися жорсткій критиці. Цією постановою вищі партійні органи визначили напрям роботи академічних історичних установ на наступні роки. Цей документ став узагальненням усіх звинувачень, які закидалися українським радянським історикам і археологам протягом 1930-40-х років. На думку історіографа Олексія Яся, саме ця постанова остаточно поховала кволі паростки повоєнного оптимізму і рожеві сподівання тодішніх інтелектуалів. А також став саме цей процес став підведенням підсумків у боротьбі з непокірними інтелектуалами. Вже наступного року, за рік до цього, в 45-му році, на посаду директора Інституту археології був призначений Петро Єфімєнко, також науковець з Ленінграду, але своє керівництво, на відміну від Лазаря Славіна, він вже здійснював саме з Ленінграду і практично не бував у Києві. Лазар Моєсейович ледь не втратив цей час свою роботу у Київському державному університеті імені Тараса Шевченка, хоча саме в 45-му році йому вдалося створити третього в Радянському Союзі, якщо не враховувати Львівський університет, кафедру археології, якщо з Львівським університетом четвертим. Кафедру археології, більшість українських, радянських і потім українських археологів закінчили саме цю
кафедру. І незважаючи на цю критику, протягом всього свого життя Лазар Славін намагався фокусуватися саме на дослідженнях, важливості досліджень українськими археологами, українськими радянськими археологами пам'яток України, а також збереженням об'єктів, що знайдені на території України, саме в українських музеях та в Інституті археології України. Проте гостра критика відобразилася і в подальшому на його роботі. Так, наприклад, він, створюючи план роботи кафедри археології в вищезгаданому Київському державному університеті Тарас Шевченка, зазначав, що обов'язково, цитата, у програмах робочих планах слід враховувати питання пріоритету радянської науки і критики псевдонаукових буржуазних вчень і так далі. Недостатньо добре була поставлена ідейно-політична робота, мало ставилося питань про критику псевдонаукових теорій. Отже, як ми бачимо, навіть на мікроісторичному рівні формування радянської науки, на жаль, відбувалося за критики, посилення репресій, наганяння постійного страху, загрози звільнення або арешту для українських археологів, а також переслідування навіть мінімальних спроб фокусування на реальному матеріалі і відсторонення від ідеологічної лінії, означеної в роботах Сталіна, а також його інтерпретації марксизму-ленінізму. Проте, незважаючи на що, цей приклад показує, що навіть якщо людина була переведена з іншої радянської республіки, все рівно залишалося справою власного вибору, або бути чужим і робити виключно адміністративну роботу, або спробувати намагатися досліджувати пам'ятки та намагатися навіть в мінімальному обсязі проводити справжні наукові дослідження навіть під прицілом ідеологічної під гострим ідеологічним супроводом. І як на завершення хотілося б показати, що незважаючи на все, українські радянські археологи продовжували свої дослідження, як я вже зазначала, до своєї смерті в 71-му році. Лазар Славін продовжував досліджувати у Львові і працювати цими дослідженнями, виховувати наступні покоління українських археологів. Так, і знову нагадую, що, на жаль, повномасштабне вторгнення триває. Дуже б хотілося, якщо у вас є можливість, не забувати про допомогу хлопцям і дівчатам, які нас боронять на півдні, сході України. І наша боротьба триває, тому як один з прикладів, будь ласка, долучіться до збору коштів для 80-ї десантно-штурмової бригади, яка дозволяє нам продовжувати наші дослідження, висвітлювати наше минуле і сподіваюся наближувати нашу скору перемогу. Дуже дякую всім за увагу і особливо подякую Владиславу за можливість висловитися і можливість поговорити в ці складні часи. Дуже дякую. Дякую. І тут би я, перш ніж
Зараз ми перейдемо до постановки деяких питань. І перш ніж це відбудеться, я б попросив нашу шановну гостю Дар'ю закрити зараз презентацію. Дякую. Ось. І я звертаю увагу на всіх тих, хто буде дивитися нас вже безпосередньо у запису, що сьогоднішній вебінар, він був підготовлений на підставі статті, яку Даша опублікувала в часописі «Краєзнавство». І зараз я би хотів задемонструвати сторінку безпосередньо Дар'ї на Академії ЕДУ. От, я думаю, зараз вона видна чи ні? Ні, зараз вже ні. А зараз? Зараз видно чи ні? Так, так, видно. О, зараз прекрасно видно. Ось, ви бачите, чи знаєте, товариші історики, Вазар Славін у контексті боротьби з українською буржуазною наукою. Ось ця стаття, вона доступна до скачування і безпосередньо знаходиться, знову ж таки, на сторінці дослідниці. І зараз я покажу повністю цю сторінку. Тут вона трошечки повільно відкривається. Але ось зараз вона відкривається. На цій сторінці ви можете знайти як кандидатське дослідження Дар'ї Черкаської, так і опубліковані нею статті, насамперед присвячені київським археологам в міжвоєнний період і післявоєнний період, і, зокрема, статті присвячені Лазарю Славіну, які розкривають різні аспекти його життя і творчості. Ну, зокрема, ось тут ви можете бачити і ту статтю, на підставі якої сьогодні відбулася презентація нашого вебінару. Тому, кому цікава постать Лазаря Славіна і розвиток української археологічної науки в міжвоєнний період і після війни Другої світової, будь ласка, запрошуємо до перегляду сторінки дослідниці. Я думаю, що у Владислава певні проблеми зі зв'язком наразі, але я дуже дякую за таку чудову презентацію. І, можливо, якщо є якісь питання. Владиславе. Я боюсь, Олеже, що вам потрібно закінчити зустріч, тому що, скоріш за все, у Владислава немає зв'язку, а ви зараз хост. Пані Дарин, доброго вечора. Чутно мене, бо я з телефону, у мене немає світла. Хотілося вам подякувати за чудову розповідь і сказати, що, як каже пан Владислав, що слава ЗСУ, слава українській нації, хай горить великим пламенем Російська Федерація. Так що ми так, мабуть, і завершимо. Я бачу, що йде запис. Так, чудове завершення. Да, так що на все добре вам, подальших досліджень і бережіть себе. Мирного дуже мира. Дякую. Ви теж бережіть себе і скорішої перемоги. Дякую. Але вам... Але вам потрібно робити? Може, запис і не збережеться, бо я нічого не знаю, що тут потрібно робити. Ні, ви повинні просто закінчити зустріч. У вас має десь бути функція завершити зустріч. Ага, зрозумів. Просто він записує, Владислав, так я думаю, щоб воно хоч береглося де-небудь. Тоді я нажимаю завершення так. І все, да? Дякую, зрозумів. Дуже вам дякую.